Суперсвято! Привіт усім! З вами яскра програма Суперсвято та я, її ведуча Юлія. Умови нашої програми дуже прості. Умови участі у телепроєкті «Суперсвято» дуже прості. Замовляй будь-яке свято під ключ. Підпиши дозвіл на трансляцію твого свят. Обери один з проєктів, розроблений нашими спеціалістами. Внеси у проєкт свої корективи та ідеї. Після проведення свята дивіться з усіма друзями та родичами своє свято на каналі «Міс ТВ 35 канал». Після чого ваше свято приймає участь у СМС-голосуванні. Якщо ваше свято набере максимальну кількість голосів, ви станете володарем путівки. Суперсвято! Кожен може замовити собі будь-яке свято під ключ. Наші спеціалісти розробляють вам декілька варіантів яскравого свята. Ви обираєте один з варіантів і завдяки нашій програмі багато глядачів можуть побачити найцікавіші моменти вашого свята. А головне, кожен, хто замовив свято, має можливість виграти головний приз – путівку. Впродовж 30 днів після виходу ефіру кожен з вас має можливість голосувати за свято, яке йому сподобалось. Голосувати можна на сайті citynewstime.mk.ua. Тож давайте познайомимось з замовником свята. Інтерв'ю з замовником. Ахундова Анастасия Геннадьевна. Сьогодні буде вперше виставка всіх національних общества города Николаева, их представителями, председателями было это все организовано. Здесь представлены картины, ручные работы, различные подделки. Будет очень интересно, мероприятие проводится, как я уже сказала, впервые, и мы его хотим посвятить полностью, исключительно женщинам нашего города. Давайте подивимось, яке свято розробили наші спеціалісти. У нас було завдання створити правильну і гарну атмосферу під час відкриття виставки національних меншин Миколаєва, яку присвятили відомим жінкам нашого міста. Гарний виставковий зал, неймовірно чарівні і неповторні вироби ручної роботи різних культур, які передають не тільки руку майстра, але й дух тієї нації, яку представляють. Отже, ми вирішили піти класичним шляхом аристократії. Всіх при вході зустрічали діти в національних костюмах, які говорили різними мовами. По залу біля різних картин додавали креативної краски, міми. І все це під живі класичні композиції справжнього академічного квартету. Слово організаторам, почесним гостям, квіти дамам і відкриття програми. Дитячим дефіле в ексклюзивному одязі, креативно зробленому своїми руками. Після чого виступ учасниці телепроєкту «Голос країни» Каті Тихонової. Виступ багаторазової чемпіонки по балі-денс Алис Мишляєвої та багато інших сюрпризів. Під час відкриття всім жінкам у залі роздають червоне вино та білі солодкі сюрпризики. І родзинкою став номер народного художнього колективу ансамблю класичного танцю «Дивертисмент», який став символом того, наскільки близько до нас творчість майстрів, яка начебто оживає, коли ми її торкаємо. Суперсвято! Усі свята не перевершені, але завжди знайдуться ті, хто можуть його оцінити. І це, звичайно, критики. Зустрічайте нашу рубрику «П'ятірка». Ми задаємо 5 питань тим, хто потрапив на захід. Та слухаємо, як вони оцінюють суперсвято. Суперп'ятірка! Що ви очікуєте сьогодні побачити?
Я сам гость приглашенный, поэтому от меня они тоже много чего скрывают, поэтому сегодня сам узнаю все. Единственная изюминка, то, что при входе услышал, это на практически на 16 языках со мной поздоровались. Да. К сожалению, я смог сказать, ответить только на двух. Ваши загальні враження. Море удовольствия получила. Здесь такое творчество, такие красивые изделия, такие вещи вообще. У меня просто нет слов. Мне очень понравилось. Я вам скажу, что первое, мы не ожидали такого большого количества гостей. Это очень приятно, что здесь очень много гостей, которые разных возрастов. Здесь и дети, которым 5-6 лет, и взрослые люди, которым около 60-70 лет. Самое приятное то, что здесь присутствуют еще и люди разных общественных организаций. Як вам організація заходу? Да, мені понравилось очень. Я благодарю всех организаторов вот за такой прекрасный праздник, потому что люди, видя такую красоту, становятся сами чище и лучше. Безусловно, понравилось. Я, естественно, участвовал в организации этой выставки. Я являюсь руководителем Николаевского городского молодежного евроклуба «Диалог». Дети, которые вы видите в национальных костюмах, это дети евроклуба «Диалог». Безусловно. Вообще идея настолько правильная, насколько это возможно. Город Николаев – один из самых национальных городов Украины. Поэтому очень важно показать, что женщины у нас разных национальностей, и все они прекрасны. Поэтому им посвящена эта выставка. Чего, по-вашему, не вистачає? Нет, недостатков никаких нет. Все очень приятная такая теплая атмосфера. Все было по мне, все было хорошо, но это скажут люди, которые пришли смотреть. Що вам найбільше сьогодні сподобалося? Я очень люблю искусство, и мне очень нравятся картины. У каждого человека, да, есть своє видение, есть своє мировоззрение, есть свои взгляды. И каждая картина, которую ты смотришь, да, я еще полностью не обошел, но обойду полностью, да, является шедевром для каждого художника, для каждого человека, который это искусство, это изобретение искусства для человека и, соответственно, общество смотрит и любуется этим. То, что при входе представители разных национальных организаций были в костюмах, они разговаривали на разных языках. И вот концертная программа просто потрясающая. Суперсвято! І не забувайте, якщо вам сподобалось сьогоднішнє свято, ви можете проголосувати впродовж 30 діб після виходу ефіру на сайті citynewstime.mk.ua. З вами була програма «Суперсвято» та я, її ведуча Юлія. Зустрінемось за тиждень. Па-па!